Вітаю вас. В ефірі на ЮА Чернігів програма «Тема дня». В студії Ірина Мельник. В Чернігові почали встановлювати підземні контейнери. Для цього біля будинків облаштовують спеціальні майданчики. Навіщо замінювати старі контейнери для сміття на нові? Скільки їх буде встановлено цього року і за які кошти? Про це сьогодні в студії ми поговоримо із Сергієм Стринатком, начальником цеху санітарної очистки комунального підприємства АТП-25-28. Вітаю вас, пане Сергію, в студії. Та Олегом Стадником, майстром цеху цього ж підприємства. Пане Олеже, мої вітання. Нагадаю, ви можете дивитися програму «Тема дня» на нашій сторінці у Фейсбуці і на нашому Ютуб-каналі. Ну і, панове, перше запитання моє буде про те, скажіть, будь ласка, чому було вирішено встановлювати саме такі контейнери? Ну, доброго дня всім ще раз. Комунальне підприємство АТП-25-28 закупило два нових автомобілі з заднім завантаженням, також з маніпуляторами для завантаження сміття з напівпідземних контейнерів. Чому ми перейшли на цю... Так, чому вирішили змінити технологію збору сміття і інші контейнери встановити? Тому що екологічна ситуація в самих під'їздах, в багатоповерхівках та сміттєкамер вже застаріла, і це все дуже негарно відповідає санітарним нормам. Пане Сергію, хто був ініціатором такого рішення? Управління житлового комунального господарства. Вони є замовником, Так, і це рішення від них. Ми їх підтримали, і взагалі ці контейнери, які стоять зараз на території ЖЕКів, вони в занедбаному стані вже, і сміття розлітається в різні боки, тому вирішили європейським шляхом. І це досвід, в принципі, Європи, так? Встановлювати такі контейнери. І на сьогоднішній день ми вирішили, що краще буде на ці напівпідземні контейнери, які, ну, екологічно буде правильно. Ви вже частково почали говорити про переваги, що це, ну, по-перше, більш естетично виглядає, так? В чому ще? Які переваги? Вони краще закриваються у порівнянні з тими, які зараз є на майданчиках для сміття? Так, по-перше, ці контейнери, вони антивандальні, вони з міцного пластику. Ці контейнери мають кришки з барабанним типом, тобто вони герметично закриті. Ніяке сміття не буде не розлітатися навкруги, не будуть птахи його розносити, і також люди вже не зможуть туди залізти, як в звичайні контейнери, звідти щось витягувати. Ну так, да. Тобто, на майданчиках так, люди дістають. Так, це дуже багато і таких випадків. І, ну, взагалі це повинно бути біля цих контейнерів набагато чистіше і охайніше. Тобто зовнішнє виглядатиме все більш охайно, ніж... Так, вони дуже гарно виглядають. Розкажіть тепер, будь ласка, як вони влаштовані, що собою представляє цей контейнер, яка його висота, яка частина над землею, яка під землею? Так, сам контейнер, ну, він має внутрішній об'єм 3 метри кубічних. Тобто в нього вміститься 3 кубічних метри сміття, так? 3 кубічних метри сміття, так. Якщо один контейнер, звичайно, у нас 1,1 метр кубічного входить сміття, то сюди ж вже, звичайно, 3. Тобто висота самого контейнера 2,70. Яка часть над землею, яка часть під землею? Не під землею, а в землі, вірніше, так правильно сказати. Ну, десь метр над землею, метр 20 над землею, інша вся частина під землею. Тобто діаметр у нього 1,5 метри. Ну, кришка, звичайно ж, пластикова у ньому, товщина також 7 мм, це достатньо. І такий пластик такий. Це міцний пластик, міцний, так? Так, да. Чи буде він витримувати температурний режим? Наприклад, взимку, коли сильні морози, чи витримає він? Так, ну, наскільки мені відомо, цей пластик повністю пройшов випробування там, ну, за кордоном, де його виготовляли в Празі. І повністю він відповідає умовам, ну, природним умовам, зима, які літо. Які є у нас, так, в Чернігові. Так, так. І здебільшого це, ну, пластик, який не горить. Зрозуміло.
Наша колега з бюро новин Діна Вонг побувала на одному з таких майданчиків, де вже встановлені контейнери для сміття. І більше інформації в наступному сюжеті. Ось таких майданчиків зі сміттєвими контейнерами наразі у місті 5. Усі вони на вулиці Пухова. У цьому році такі ж мають встановити на території, яку обслуговує ЖЕК номер 10, тобто по праву сторону вулиці Рокосовського, розповідає директор комунального підприємства АТП-2528 Руслан Волок. В цьому році ми установимо 23-25 от таких, скажімо так, майданчиків. На них буде установлено 53-57 таких контейнерів. За словами Руслана Волока, один такий пластиковий контейнер вміщує у себе 3 кубометри сміття. Це стільки ж, скільки вміщують 3 контейнери, які зараз використовують у місті. Скільки саме таких контейнерів будуть встановлювати на майданчику, один чи три, вирішуватимуть, враховуючи кількість мешканців прилеглих будинків. В чому в ньому плюс? Це перше. Тобто не видно сміття, воно не лежить, воно не пахне. Скажімо так, м'яко сказано. І більш того, що логістично підприємству досить вигідно буде вивозити. Ілі йому робити один підйом і загружати там 3 куби сміття зразу, ілі йому робити, грубо говоря, 3 підйоми. Один такий контейнер, за словами Руслана Волока, коштує близько 100 тисяч гривень. Загальну вартість майданчиків, які цього року облаштують у місті, він зможе назвати після завершення усіх робіт. В проєкт входить сам контейнер, благоустрій біля контейнера, тобто все повністю, плюс там на деяких містах навіть буде мінятися деякі труби, які внизу. Обща сума виділених мені коштів з благоустрієм, з усім, ми не повинні висить 10 мільйонів гривень. Я думаю, буде значно дешевше. Смотрю, я так думаю, яке то бомбоубежище, вентилятор, чи що вони там роблять. Не бачив, я не знаю навіть, що там таке. Не буде воняти, ручі, звісно, буде. Як на мене, це правильно. Я був в Європі, бачив, там дуже, дуже мало місця займають і функціонал великий, тобто в глибину. Де мені подобається. Просто яка техніка для їх треба, щоб дістати їх з землі. Для вивозу сміття з цих баків торік восени комунальне підприємство АТП-2528 закупило 2 машини з маніпуляторами. Сконструйовані самі контейнери за принципом «відра у відрі». Кран чіплятиметься за верхню частину баку, і доки основа залишатиметься у землі, із внутрішньої ємності висипатимуть сміття. Як це відбуватиметься на практиці, знімальній групі UA Чернігів показують на ще не вмонтованих у землю контейнерах. Рушик бере, допомагає мені. Я туди ставлю, провожу цей контейнер, він туди підходить, він бере вірьовку, коли воно підійшло. Он ее дергает, оно это все высыпается, потом я снимаю оттуда на низ, это все он дело берет, закрывает. Решту контейнерів, зокрема і ось цих, які наразі зберігаються на території АТП-2528, у місті мають встановити протягом 1,5 місяця. Ви дивитеся програму «Тема дня», і сьогодні ми говоримо про те, що в Чернігові почали встановлювати нові контейнери для сміття. Отже, в сюжеті ми побачили, як саме виглядають контейнери. А тепер давайте поговоримо про те, де вони встановлюються. Пане Олеже, вже вони почали встановлюватися, так? Розкажіть, будь ласка, де саме в Чернігові і на скількох майданчиках будуть встановлені такі контейнери? Так, всього в Чернігові планується 25, не в Чернігові, а на території 10-го ЖЕКа 25 контейнерних майданчиків. На теперішній час, на сьогоднішній день, вже 6 контейнерних площадок встановлено, на яких закопано 19 контейнерів. 19 контейнерів. Скажіть, будь ласка, а територія 10-го ЖЕКу – це який мікрорайон, щоб наші глядачі розуміли? Це мікрорайон Пухова, Доценка, Рекасовського, так називаємий район Рекасовського. Добре, скажіть, будь ласка, чому саме на території 10-го ЖЕКу вирішили встановити такі майданчики? Зображення того, що підприємство знаходиться на території 10-го ЖЕКа, і нам комфортно робити цей пілотний проєкт,
именно на території, яка прилягає до нашому підприємству. А тепер далі розкажіть про те, як саме має бути облаштований майданчик, де встановлюються контейнери. Які його розміри, яка площа майданчику? Ну, площадка буде залежати від того, яке кількість контейнерів на них встановлено, відповідно, від 1 до 5. Максимально 5 контейнерів було на майданчику, може на майданчику бути встановлено. Кількість контейнерів на майданчику від чого залежить? Воно залежить від того, яке кількість населення планується, що буде користуватися цією площадкою. Зрозуміло. Далі, як має бути облаштований сам майданчик? Він має бути вимощений пліткою чи заасфальтований? Должен бути вимощений пліткою, должен бути під'їзд машини, ширина проїжджої частини, тобто там, де машина розворачується, забирає не менше 6 метрів, должна бути. І, відповідно, підхід к этому контейнеру должен бути з любої сторони вимощений пліткою. Щоб зручно було його звільняти потім. Добре, скажіть, будь ласка, які роботи, пане Сергію, можливо, до вас запитання, які роботи з облаштування цього майданчику проводить ваше підприємство, а які ні? Чи повністю всі роботи проводить ваше підприємство? Ні. Підписані договори з управлінням житлово-комунальним господарством і працюють інвестори. Тобто управління житлово-комунального господарства має підрядників, так? Не інвестори, ви обмовилися, так? Це підрядники. Це підрядники. Підрядники, які виконують роботи з облаштування саме цих майданчиків. Так. І вони викопують ями під... Вони повністю підготовлюють вже готовий майданчик. Всі роботи виконує підрядник. А ви, що робить ваше підприємство? Ви встановлюєте безпосередньо вже самі контейнери? Вони все встановлюють. Підрядник все встановлює. Ага. Тобто вам вже передається в експлуатацію готові майданчики? Тобто нам вже передається готовий майданчик, і, який ми вже поїдемо вивозити сміття безпосередньо. Пане Олегу, скажіть, будь ласка, скільки майданчиків вже встановлено на території 10-го ЖЕКу? І чи вони вже працюють, чи мешканці прилеглих будинків викидають туди сміття в ці контейнери? На час іменно встановлено 6 контейнерних площадок. Вони поки не працюють, в зв'язку з тим, що мусоропроводи не заварені і не охвачена повністю вся територія. Тобто, невозможно так, щоб... Часть домов заварить, часть не заварить. Непонятно, хто куди, що буде носити, що откуда вивозити. Зрозуміло. Пане Сергію, в принципі, ця програма зі зміною контейнерів пов'язана із заварюванням сміттєпроводів? Так, звичайно, обов'язково. Ми заварюємо сміттєпроводи. Не ми, а комунальні підприємства, саме на сьогоднішній день ЖЕК-10. Найближчим часом розпочне роботу заварювання сміттєпроводів. Коли саме це почнеться? Протягом місяця, протягом двох. Так, приблизно десь протягом 2 місяців. Протягом 2 місяців. І тоді вже повноцінно будуть люди експлуатувати майданчики ці і користуватися. Ми завершиться роботи по влаштуванню всіх контейнерних майданчиків, щоб ми розуміли, коли вже в нас будуть готові всі майданчики, і ми зможемо вже їхати їх забирати, це сміття. Тобто повинні бути заварені всі мусоропроводи. І в наступній частині програми ми поговоримо про те, як буде відбуватися вивіз сміття. Ви вже, пане Сергію, сказали, що підприємство комунальне АТП-2528 закупило 2 спеціальні машини. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це саме за машини, і чи достатньо буде 2 для обслуговування такої кількості майданчиків, от як ми почули в сюжеті, їх буде близько 25. На сьогоднішній день у нас закуплено 2 автомобілі на базі МАЗ. Вони із заднім завантаженням і також з облаштовані маніпулятором. Ці 2 машини по 20 і 12 кубів. Тобто їх вистачить на цю територію, на всі ці контейнери їх вистачає. Нової техніки поки що для обслуговування саме цієї кількості контейнерів не потрібно, так? На сьогоднішній день ні, але ми чекаємо ще одну таку машину, такий автомобіль. Тобто було б дуже добре, щоб ще один був би. Ви чекаєте, ви вже збираєтесь його купувати? Плануємо так. Плануєте. І тобто, скоріше за все, буде 3 автомобілі, скоріше, які будуть все, обслуговувати. Так. Зрозуміло. Пане Олеже, в сюжеті ми побачили, що цей контейнер, в принципі, складається із 2 частин, так? Одна ємність всередині знаходиться, яку машина буде піднімати, і потім куди буде висипатися сміття з самого вже піднятого
контейнера? Когда вытаскивается внутренний контейнер, эта машина грузит его сама на себя. То есть сзади у нее идет мусороприемник, он заносит этот контейнер над мусороприемник, открывает грузчик крышку, мусор выпадает. Машина и сміття випадає безпосередньо в автомобіль, сам, так? Дальше там йде пресовка, то есть технологічний процес уплотнення мусора. Збільшення обсягу контейнера чи означає, що машини вашого підприємства можуть не так часто приїжджати і їх вивільняти, чи ні? Так, звичайно. Тобто, чим більше у нас стали набагато більше машин, ну, старі наші машини вже не відповідають нашим потребам. Потреба міста взагалі. Тобто нам краще буде раз в день вже виїжджати забирати це сміття, ніж ми це робили тричі там. Пане Сергію, розкажіть детальніше, як це відбуватиметься? Як буде ходити людина перевіряти, чи заповнився цей контейнер, чи ні? Напівпідземні контейнери, самі ці, що були закуплені SemiQ, об'ємом 3 метри кубічні, вони обладнані системою наповнення та оповіщення. Тобто ще у нас буде закуплена сама програма, яка буде з GPS-навігаторами, вона буде у нас встановлена в диспетчерській на підприємстві. Тобто диспетчер має змогу побачити, наскільки заповнений контейнер, заповнення самого контейнеру. Тобто буде у нас там три кольори, це буде зелений, оранжевий, як там рожевий, да? та червоний. І вони будуть свідчити про різний рівень заповнюваності контейнерів, так? Він зелений 50%, червоний це вже 100%. Тобто нам вони вже будуть повідомляти, коли потрібно замінити. Машина за сміттям буде приїжджати коли? Коли вже червоний рівень буде? Ні. Заповнюваність? Ні. Ні, ми коли? Будемо їхати в зелений. В зелений. Так. Ясно. Тобто, як тільки помітили, щоб мешканці не переживали, і сміття буде забиратися вчасно, і вони ніколи не будуть заповнені під самий верх. Тобто, пане ми будемо Сергій. Намагатися вивозити сміття з цих контейнерів щоденно. Пане Сергію, у зв'язку зі встановленням нових контейнерів, чи планує ваше підприємство збільшити тариф на вивіз сміття? На сьогоднішній день підприємство не планує збільшити тариф. Він у нас сьогодні встановлений біля 11 гривень на людину. І залишатиметься таким? Так, поки залишатиметься без змін. У сюжеті керівник вашого підприємства Руслан Волок сказав, що один такий контейнер коштує близько 100 тисяч гривень. Хто виробник цих контейнерів? Ви вже почали говорити, що вони виробляються в Празі, так? Так, це празьке виробництво. Ну, саме я там не знаю, хто саме це робить. Але вартість одного контейнеру приблизно 122 тисячі 700 гривень. Це вже з системою наповнення та оповіщення з ПДВ. Зрозуміло, з повною комплектацією, так? З повною комплектацією, так. Як відбулася закупівля цих контейнерів? Чи проводився тендер і хто закуповував їх? Так, основним замовником є управління житлово-комунального господарства. На жаль, я вам ці інформації не надам. І вони займалися проводило управління житлово-комунального господарства. Яким є загальний кошторис проєкту? Скільки всього буде витрачено коштів на облаштування майданчиків? Дивіться, вартість з установкою та самим контейнером, ну, приблизно, якщо ми встановлюємо два контейнери, це десь 312 тисяч гривень. Якщо ж це 5 контейнерів, це до 890 тисяч гривень, в залежності від самого майданчика. Тобто, приблизно так. Ну, всього підписано договорів на 9,2 мільйона гривень на всю цю програму. З ким підписані угоди? Ну, це також в управлінні ЖКХ, я вам цю інформацію не володію. Ну і на завершення давайте торкнемося ще таких питань. Чи плануєте ви всі сміттєві майданчики міста переводити саме на такий спосіб збору сміття? Ну, локаційно на сьогоднішній день ми працюємо з комунальним підприємством ЖИК-10. Але побачимо, як ця справа піде на цій території. Але взагалі хотілося б, щоб, ну, вже було охайно і гарно по всій території міста. Тобто на майбутнє є такі плани встановити ці майданчики по всім ЖЕКам, по всім територіям для покращення всього стану екологічного в місті.
Добре, ці контейнери, про які ми сьогодні говоримо, які будуть встановлюватися на території ЖЕКу номер 10, протягом якого часу вони будуть встановлені на цій території? До кінця року встигнуть зробити всі роботи? Ну, на сьогоднішній день вже закуплено 33 контейнера. І, ну, да, в цьому році ми повинні зробити 10 ЖЕК, так. А що повинні знати люди для того, щоб користуватися такими контейнерами? Чи, пане Олеже, до вас запитання, скоріше за все. Чи повинні якісь особливі, що їм потрібно знати? Контейнер предназначений для вибросу бытового мусора. Туди не можна ні засунути ні лижі, ні йолки, ні рами, тільки пакет з мусором. Розчитано на стандартний мусорний пакет. Чи буде ваше підприємство проводити роботу з населенням, щоб не туди лижі, наприклад, не викидали, як ви говорите, або ялинки взимку? Ну, стараємося це доводити населенню, але це та ж компетенція 10-го буде ЖЕКа, які будуть убирати ці контейнерні площадки. А чи планує підприємство в майбутньому запровадити роздільний збір сміття? На сьогоднішній день ні, поки що ні. Чому? Ну, нема такої у нас можливості. І самі ще мешканці, вони якби не готові ще у нас до цього. Нема ще у нас, що, ну, у нас у чернігівців такі, якби сказати, таких навичок сортувати сміття. Тобто вони викидують сміття, все, що бачать, в один пакет. Це їде потім на полігон. І взагалі на самому полігоні немає на сьогоднішній день ні сортування, ні переробки цього сміття. Ясно. Добре, панове, дякую вам за розмову. Сьогодні в програмі «Тема дня» ми говорили про те, що в Чернігові встановлюють підземні контейнери для сміття. В місті буде обладнано до 25 таких майданчиків. Це територія ЖЕКу номер 10, це район Рокосовського. Ну, як стверджують представники комунального підприємства АТП-25-28, а саме це підприємство буде обслуговувати і вивозити сміття з цих нових майданчиків, такі контейнери дозволять зберігати територію чистою. Дякую вам за увагу, слідкуйте за нашими наступними ефірами. На все добре!